Вулиця Путилівська, що неподалік Слобожанського проспекту. Ось такі ями майже по щиколотки для цього автошляху – буденність. Місцеві жителі навіть не пам'ятають, коли востаннє тут ремонтували асфальт, якого вже майже не залишилось. Місцеві водії розповідають, об'їхати цю ділянку немає варіантів. А зимою тут взагалі повний хаос. От видите, навіть люди стовбики поставили, один, второй, тому що в прошлом году не по дорозі їздили, а по тротуару. А там вон большое колесо, видите, там провалили вот люк, тому що їздили машинами по тротуару. По дорозі було їздити невозможно. Ну, зараз, як би, чуть-чуть получше, коли буде зима, обратно, наверное, будуть ями ще більше, намерзнет лед. Через вулицю Путилівську кожного дня проїжджають сотні машин. Адже вона з'єднує цей район з важливою дорожньою артерією – вулицею Калиновою. Найбільше розлючені водії іномарок. Мовляв, ніяка підвізка такий атракціон не витримає. Мені здається, завжди така жахлива була, наскільки я пам'ятаю. Лет 5 точно. Жахлива дорога, машину жалко. Хоча з кожного літра бензину оплачуємо налог на ремонт дорог. Дуже погано. Вот как машина убивается по вот таким колдобинам? Ну, естественно, убивается и очень убивается, потому что полметра глубина ямы. То чому цією дорогою взагалі не займаються комунальники? Відповідь міськради нас, м'яко кажучи, здивувала. Виявляється, ці вулиці не знаходяться на балансі міста. І таких розбитих доріг у цьому списку повно. У нас в місті на сьогоднішній день 2031 вулиця, на якій знаходиться на території. Із них 80% не знаходяться на балансі міста. У міськраді виправдовуються. Мовляв, прийняти на баланс міста дороги у жахливому стані не дозволяє бюджет. Загалом цього року з міського бюджету на дороги відвели 600 мільйонів гривень. А щоб повернути на баланс та відремонтувати абсолютно усі автошляхи у Дніпрі, потрібно мінімум 2 мільярди євро. Я не можу там підписати документ, сказати, що з завтрашнього дня вулиця моя. По-перше, необхідно провести, згідно законодавства, свою інвентаризацію, провести її оціночною стоїмістю. Після цього йде ще цілий ряд процедур. Тобто ця процедура достатньо длительна і, як не смішно звучить, вона достатньо дорогостояща. І така ситуація не тільки з дорогами, каже заступник мера. Зливовідводи, вуличне освітлення та навіть цвинтарі. Чи не кожної сесії міськрада намагається перевести той чи інший об'єкт на баланс? Жителям Путилівської міська влада радить лише одне – звернутися до міського депутата, якого вони обирали. І вимагати ремонту асфальту замість підкрашування лавок та будівництва чергових дитячих майданчиків. Ігор Ромахло, Олександр Дубина, Євген Хисний. Новини 11 каналу.